Поляці на Евромайдані війниці Житомиру і Хмельницьким. 1 грудня в антижандовій акції протесту в війниці взяв участь лічне гроно місцевих поляків, членків польських організацій сполечних. Під час віцу на вулиці Театральній мешканці війниці становчо оповіділися за відсуненням жонду Януковича Азарова від влади і з обуженням поділилися враженнями заховання функціонарів Іркуту, тракче розпанзання Евромайдану на центральному пляцу Києва. Фініці, поляці, стоянці під польським флягом чешилися великим популярністю щодо протестуючих. Раз по раз до них підходили учасниці маніфестацій і оповідали у своїх польських коженнях або о праці чи студіях в Польщі. 1 грудня в Фініці відбулося два Евромайдани. Один на пляцу Театральним, другий на пляцу Європейським, бувшим пляцу Козицького. Організатори попросили їх учасників, бо не уважали партійної символіки. До тої просьби достосували ще в шустці, опроч двох активістів свободи і єдиного з батьківщини. Перше враження, по-перше, я плакала. Жахливе. Те, що бачила, я плакала. Я маю внуків, я маю дітей, я вже бабці, як то кажуть, трохи стажем. Я сама була на Майдані в тому часі не вийшло поїхати, але я була в жахі. Я за те, щоб цієї влади не було, тому що це не наша влада. Що це за влада? Як це так настроїти, щоб діти били дітей? Тому що там те, що є діти. Якби, я уявляю, якби моя дитина в тому шлемі, в тій касці, і била другу мою дитину, то це, я вважаю, мабуть, той самий 18-й рік. Я є полька, моя родина вся поляки за походженням, але ми народилися в Україні. Я підтримую Євросоюз, я підтримую польський народ, український народ і всі тут, хто проживає, тому що ми вже тут народилися, щоб ми єдналися і щоб цієї влади не було, щоб була якась інша влада. І щоб ми є Європа, щоб ми були в Євросоюзі, щоб ми були в Європі. Ми є Європа і щоб ми були в Європі. Я підтримую цю акцію, тому що я вважаю вже досить терпіти от такий порядок речей. Я думаю, що це правильно, що Майдан зараз на Майдані, і що люди зараз не мовчать, а висловлюють свою думку. Я вважаю, що потрібно не боятися висловлювати свою думку і говорити те, що ви думаєте. Чому я тут є? Через те, що я вчора перед екраном телевізора плакала, коли маленького хлопчика цей беркут рукою взяв такого за чубчика. В того нічого немає в руці, а він такого за волосики його і кинув. І побиті люди йдуть, і це жахливо. Це жахливо. Вони вийшли, сказати, мирний свій протест проти цього. Як кажуть, тільки Сталін ще крутився то в одну, то в другу сторону, але Сталін відстрілював тих, що не встигали за ним, то цей починає теж нас відстрілювати і відбивати. Шановні панство, маємо є ще одного активіста, діляча полоніного пана Вадима. Пане Вадиме, що пан то робить? Пан тільки вчора вручив з Вільно і їздив на попарча, щоб Україна долучилась до Унії Європейської. І зараз дійшає знову на Євромайдані, щоб почимати вибор Вініці, що ми йдемо до Унії, я мислю так. І то ми разом. І дуже прошу тих всіх меншості народових вийти і почимати українців, зробити їм попарча. Бо мам приятелі, які вчора були з Кельц, які вчора були на Євромайдані в Кракові і почимали вибор України. І ми разом будемо з Унією, мислю там. Дякую дуже. Некоторі евромайдановичі поскаржилися на слабе поінформування о масових акціях і зручилися до активу, бо опрацювали систем інформування в прийшлих днях о тим, що ще буде чало. В обідах для місцевих медіа поляці Вінниці запалювали до своїх родаків. Мечі долучили до історичної хвилі зміни влади в їх панстві. Бо потім, коли діти і внукові запитають, де вони були, коли Україна зміняла курс на Європу, чи відповіли, вже вдома, перед телевізором. Сьогодні ми, представники польської громади міста, долучилися до акції протесту на Театральній площі у Вінниці проти свавілля української влади. І ми закликаємо всіх представників нацменшин, які є у Вінниці,
не тільки поляків, не тільки росіян, українців, щоб всі долучилися до цієї акції, тому що у нас одна єдина є мета – це скинути владу злочинну Януковича, скинути, відсунути від партії влади, від влади партію регіонів і добитися того, щоб з чистого листа почати історію України, яка є тільки європейською. Ми є теж громадянами України, ми теж хочемо бути в Європі.